Якщо для Європи запуск Північного потоку 2 – це лише збільшення рівня енергетичної небезпеки, тому що надто велика залежність від постачання енергоресурсу з одного джерела та ще й такої агресивної, непрогнозованої країни, як Росія, то для України Північний потік 2 – це не лише елемент енергетичної небезпеки, а це і загальнополітична небезпека. Тому що якщо для Росії втратиться значення української газотранспортної системи повністю, тоді дуже висока ймовірність підвищення градусу її агресії військово-політичної до України. Тому зараз Україна, якщо чесно, в досить важкій ситуації і без більш тісної співпраці з Європою, а так само Сполученими Штатами Америки, які на сьогодні є ключовим союзником для України, самостійно вистояти в цій гібридній агресії зі сторони Росії Україні буде дуже важко. Плюс в тому, що щороку ми отримуємо за це близько 3 мільярдів доларів за транзит. Якщо Північний потік, його б запустили вчасно, то ми просто б втратили якраз повністю цю можливість. А тепер, оскільки Данія, наприклад, зволікала з видачою дозволу, Газпром тепер не встигає до кінця дії поточного транзитної угоди ввести якраз ці потужності, відповідно, у нас тепер є більша, ну, більш привабливі позиції з точки зору домовленості з Росією на майбутні, там, наприклад, 10 років, на які можна укладати угоду. Не треба робити якихось апокаліптичних прогнозів, що Північний потік-2 там вирубить українську економіку. Ні. Хоча майже 3 мільярди доларів не є зайвими надходження до України, безперечно. Але це не та сума, яка здатна поставити на коліна економіку України. У випадку, коли Росії так чи інакше вдасться добудувати свої потоки, щоб ці потоки функціонували в відповідності з європейським енергетичним законодавством, тобто, щоб вони використовувались лише на 50% потужності. Тоді це є гарантією того, що транзит через Україну в існуючих обсягах, тобто десь там 80-90 мільярдів кубічних метрів, збережеться. Зберігається можливість для протидії в юридичній сфері, в екологічній сфері. Ну і знову ж таки є зацікавленість Москви, все ж таки поки не працюють, а вони не працюють, ці всі газопроводи в обхід України на повну потужність, в збереженні транзиту, то є можливість висування зустрічних вимог. І в енергетичній сфері, знову ж таки, по-перше, є можливість перезумувати добре, оскільки накопичені достатні запаси. А по-друге, за цей час говорити з Москвою так, як слід, і вимагати в судах повернення, навіть не судах, а вже навіть те, що вже було визначено судами, повернення цих коштів Україні. Ми не можемо сказати, що для України після запуску Північного потоку-2 ситуація зміниться фатально і не гірше. Просто треба не звертати увагу, не зважати на оцю шалений інформаційний, в першу чергу, тиск, який йде з боку Москви. Гордитися особливо тим, що 40 чи 50% портфелів банків в основному складає агросектор, нема чим. Тому що в розвинутих економіках агросектор займає не більше 10%. Це означає, що ми країна, ми, на жаль, залишаємося країною третього світу, яка експортує сировину, а не займається глибокою переробкою. Сьогодні в Україні біля 35, ну максимум 40 тисяч бізнес-юнітів, які займаються сільським господарством. Прості цифри наших сусідів. Польща – 800 тисяч. В Польщі в 20 разів більше кількість фермерів, дрібних сільських господарств, які займаються сільськогосподарською переробкою. Один гектар на сьогодні в Україні середня прибутковість дає приблизно $200 з гектара.
Тоді як в світі середня прибутковість з гектара десь на рівні 1600 доларів. Тобто дуже великий контраст, дуже велика різниця. І, власне, це є теж тим потенціалом, в який можна вкладати. Тобто, фактично, і експорт, і взагалі підвищення врожайності в Україні є можливе, але створювати треба відповідні умови для того, щоб це було. А це можливо за рахунок того, що якщо інвестори приходять, вкладають нові технології в розвиток, нові технології у підвищення врожайності, то, власне, це можна досягнути, тобто такого росту можна досягнути. І ми на сьогодні дійсно маємо тут потенціал до розвитку, дійсно маємо перспективи хороші. Буде це за рахунок іноземних інвестицій, чи буде це за рахунок якихось рухів з точки зору уряду, зі сторони уряду і наших змін тут внутрішніх, це вже час покаже. Ми бачимо, що на сьогоднішній день або ж трейдери виходять на ринок з передоплатами, або ж постачальники топлива, СЗР та добрив, вони дають відстрочку. Плюс для ринку полягає в тому, що це додає ліквідності, і це фактично кредити, які є беззаставними. Але вартість таких кредитів, вона є високою. І тут, підходячи до питання відміни мораторію на продаж земель, ми розуміємо, що земля додасть фермерам більшої капіталоємності. Земля – це буде активом. І потім, коли боргове навантаження на, наприклад, там, на один гектар землі, воно зменшиться, то цей актив можна використовувати як плече для отримання додаткового левереджу. І в цьому ми бачимо позитив. Кеш, який зараз акумулюється у агровиробників, буде направлений на купівлю землі. Ті проблеми, які є логістичні і з курсом, що хочуть притримати зерно до того, як курс послабиться і як ціни трошки виростуть, також створює додатковий попит на фінансування робочого капіталу. Ми вважаємо, що ці фактори всі будуть сприяти ще більшому фінансуванню під аграрні розписки. Заміна банкнот на монети з урахуванням строку служби монет надасть можливість заощадити державі близько 1 мільярда гривень. Адже тривалість життя монет є значно вищою за тривалість життя банкнот дрібних номіналів. Монети перебувають в обігу приблизно 20-25 років. Натомість банкноти номіналом 5 та 10 гривень можуть перебувати в обігу незначний проміжок часу, у середньому 1-2 роки. Тобто банкноти потрібно щороку друкувати, обробляти, зберігати, тоді як обіг монет потребує від держави значно менше зусиль і коштів. Монета, вона замінює 20-25, навіть більше банкнот, яких потрібно друкувати. Тому, звичайно, що випускати монети – це завжди вигідніше, ніж банкноти. Ми дивимося, які в нас є запаси наявні банкнот, скільки нам потрібно, в тому числі для того, щоб замінити зношені банкноти, оскільки ми враховуємо срок служби банкнот номіналами ті, які нам необхідні, і також тенденції вилучення на заміну зношених, які були у попередні періоди. І загалом це є, так би мовити, відповідна сума. Додатково, і ми навіть це кругом зазначаємо, додатково якихось нових не випускається в обіг, оскільки готівкова емісія, вона є, так би мовити, вторинна. Ми видаємо гроші з банків тільки в обмін на безготівку. Це планова робота по оновленню номінального ряду. Є світова практика періодично оновлювати як дизайн, так і систему захисту для того, щоб мінімізувати спроби зловмисників підробляти національну валюту. Ми гарантовано захищаємо українців від всіх негативних проявів, наслідків будь-яких можливих коливань на цей ресурс, на газ цієї зими. Тому ми впевнено входимо в зиму, у нас абсолютно достатньо ресурсів як України для того, щоб тарифи гарантовано не зростали.
Що це означає? Це означає, що у кожного, кому, у кого буде така, таке бажання, зможе купити газ за тою ціною, яка є зараз, значно нижчою, наперед. Тобто він може, по суті, передплатити. Він сказати, дивіться, ми працюємо в ринку, але я можу зараз переплатити для себе окремий обсяг, певний обсяг, за певними умовами. Там умови можна буде подивитися на сайті компанії «Нафтогаз». Якщо ми підпишемо договір на транспортування з «Газпромом», зважаючи на ті запаси, які є у нас в газосховищах, і зважаючи на ті запаси, які є в європейських газосховищах, ми з вами можемо стати свідками одної з найдешевших, історично найдешевших цін на газ цієї зими. «Нафтогаз України» закупив певний обсяг газу в підземні газові сховища за мінімальною ціною за останні там 5 років. Тепер же нам пропонують, щоб ми купили цей газ у НАК «Нафтогаз України» за ціною, яка вдвічі більша, аніж та, за якою, ніж та, за якою він купував цей ресурс.